КНДР ліквідувала понад 600 мин у районі селища Пхан-Мунджом на кордоні з Південною Кореєю. Про це повідомив міністр оборони країни. Він також уточнив, що усі вибухові пристрої виявили на північно-корейській стороні. Пхан-Мунджом – демілітаризована зона між двома державами. Саме там лідери Північної та Південної Кореї неодноразово проводили зустрічі та переговори.